Операція «Ліквідація» під кінець квітня. Парламент візьметься за розформування окружного адміністративного суду Києва. Тексти двох пов'язаних законопроєктів вже з'явилися на сайті парламенту. Про що йдеться та чи буде підтримка залу? Думки депутатів услухала Анна Каменєва. Земельні поправки в залі, судові перестановки в кулуарах. Весь робочий час депутати присвятили черговій порції пропозицій до земельного кодексу. Розглянули за сьогодні майже 300 поправок. Поки монотонно натискали на кнопки в залі, в кулуарах активно обговорювали ініціативи президента. Нинішній окружний адмінсуд столиці ліквідувати, новий київський міський створити. Судді перестануть бути суддями в цьому окружному адміністративному суді, тому що він буде вже ліквідований. І новий суд буде утворений після того, як буде сформована Вища кваліфікаційна комісія, оскільки вона бере безпосередню участь у доборі на вакантні посади суддів. Нинішні судді отримати нову посаду зможуть через ВККС, кажуть в монобільшості. Та сама Вища кваліфкомісія ще не дореформована. Документ проголосували лише в першому читанні. Коли візьмуться за друге, депутати ще не знають. А от щодо справ, які вже є на розгляді в адмінсуді, то їх планують передати в так званий обласний адмінсуд. В обласному адміністративному суді зростає кількість справ в 2,5 рази. Тобто навантаження на цих суддів збільшується. І плюс справи слухаються спочатку. І чи це покращить доступ до правосуддя? Не покращить. Не треба підміняти системну роботу якимись точковими рішеннями. Окружний адмінсуд уже давно набув слави скандального. То тут визнали незаконною націоналізацію Приватбанку, то поновили на посаді підозрюваного в корупції голову фіскальної служби Романа Насірова. До суддів давно є питання у правоохоронців. Мільйони готівкою та антикваріат. Таке нещодавно знайшли слідчі НАБУ в квартирі брата голови суду Павла Вовка. Останній уже відреагував на президентську ініціативу і назвав її результатом маніпуляцій окремих активістів. Та чи вистачить голосів в парламенті, аби ліквідувати адмінсуд? Не всі фракції готові тиснути «за» і вимагають більш суттєвої судової реформи. Суди треба реформувати, рівень довіри низький, але це не означає, що їх треба закривати. Це найпростіший шлях, але водночас цей шлях в нікуди, ми підтримувати це не будемо, тому що це просто реальний волюнтаризм. Спершу давайте розгонимо Конституційний суд, потім ще який суд не сподобався, давайте закриємо його. У нас з десяток вже контор, які повинні боротися з корупцією в країні. Чого вони не борються з корупцією суда? Ми підтримуємо, що цей суд вичерпав своє право на існування давно. І це треба було робити, ще раз повторюсь, тоді, коли з'явилися плівки НАБУ. Якщо ви лікуєте організм, та, а є якась дуже така наочна гангрена, то відповідно цю гангрену треба локалізувати. І оце питання локалізації гангрени. Організм потребує набагато більших кроків судової реформи. Створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів, очищення Вищої ради правосуддя, якісний підхід до формування правничої освіти. Якщо голосів вистачить, до кінця весни ОАСК ліквідують, а новий адмінсуд запрацює восени. Принаймні, такі прогнози. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».